Велика, вітаємо на нашій козацькій ажданській землі. Раді вас знову бачити. На свято Покрови у Свято-Покровському храмі парафіяни зустрічають єпископа Кропивницького і Голованівського Марка. Владику запросили провести святкову службу, адже після переходу до Православної церкви України в церкві ще немає настоятеля. У травні 2022 року аджамська релігійна громада вирішила перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. Коли після цього віряни вперше потрапили до Свято-Покровської церкви, не дорахувалися ікон, дзвонів та іншого майна. На даний час іде пошуки йдуть майна церковного. Звичайно, дзвони були вкрадені, так, церковне начиння, ті самі навіть познімали батареї. Але ви знаєте, у нас люди такі, що все рівно відновлять. У нас люди віруючі. Ви сьогодні бачили, що вже за цей час потрошку храм відновлюється. Парафіяни подарували храму нові ікони у вівтар, а місцеві фермери – престіл для проведення служби за канонами. Саме ці речі владика Марк освятив під час служби. І спалайте, Господа! Наразі йде активна робота над відновленням іконостасу в тому вигляді, в якому він був до пограбування. От буквально навіть сьогодні телефонувала людина, майстер, який виготовив повністю вівтар, з якого познімали дерев'яні різьбляні елементи. Він житель теж району приміського населеного пункту. Сьогодні підійде під кінець служби, щоб все пофотографувати. Це я колись там подарував, взяв лише за матеріали, а всю роботу я подарував громаді. Ну як вони посміли мій подарунок забрати? Поки храм ще відновлюють, проте проводять недільні служби. На них приїздять священники з Кропивницького. Віряни сподіваються, незабаром у них з'явиться власний настоятель. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.